Українська кредитова спілка Limited вітає всіх з Різдвом Христовим та Новим Роком. З нагоди різдвяних свят і наступаючи нового 2017 року, члени Ради директорів і працівники Української кредитової спілки Limited щиро бажають вам здоров'я, радості та сповнення всіх надій і мрій. Христосся рождає! Який характер має сучасне суспільство в Україні? Які реальні шанси подолати внутрішній розподіл в Україні і позитивно розв'язати мовні проблеми? На ці та інші спірні питання відповість письменник і провідний політичний аналітик Микола Рябчук. Одна з останніх ваших книжок називається «Постколоніальний синдром». Якими є основні риси постколоніального суспільства? Це дуже гарне запитання, тому що багато моїх колег-науковців не погоджуються з тим, що Україна постколоніальна, тому що вона взагалі нібито не була колоніальна. Полеміку на ту тему. Так, ну, тому що, мовляв, українці вони могли робити кар'єру і в Російській імперії, і в Совєтській, вони були ніби співтворцями цієї імперії. На що я відповідаю, що вони були співтворцями тільки тоді, коли вони погоджувалися бути малоросами, коли вони відмовлялися фактично від української ідентичності і приймали різновид російської. А як українці, вони не мали жодних шансів. Так що це принциповий момент. Вони не вирішували, не були суб'єктами, так мовити, історії. Отже, я вважаю, що Україна зберегла дуже багато рис колоніального домінування. Ну, насамперед, демографічна ситуація, тому що міста історично сформувалися як російські центри, російськомовні центри, з дуже незначною присутністю україномовного населення, і вони далі функціонують як своєрідна така, такий melting pot, така м'ясорубка, перемелювальна машина. Вона далі асимілює, русифікує українців, українських селян. І це чинник також соціальний, тому що що означає урбанізація, вища урбанізація? Це означає, що це населення, яке живе в містах, воно історично, традиційно перебуває в кращому статусі. Воно має кращі заробітки, воно має кращий доступ до доброї освіти, до культурних добр різних засобів, до кар'єри, до різних соціальних зв'язків. Тобто воно є набагато більш завансоване. Фактично, міське середовище функціонує як свого роду перший світ, а провінція, село, периферія – це як третій світ. Третій світ традиційно постачає своїх гастарбайтерів, своїх робітників в обмеженій кількості на всілякі такі брудні, низькооплачувані роботи. Це та функція, яку українське село традиційно виконувало щодо міста. Особливо драматичними були сталінські часи, коли село було фактично закріпачене. Це був такий enslavement, таке рабовласництво свого роду колгоспне, де селяни взагалі були позбавлені будь-яких прав. Тобто це класичний третій світ. І ясна річ, що ця упослідженість економічна, культурна, соціальна, вона накладає відбиток на психологію. Ці люди починають соромитися своєї цієї упослідженості. Вони хочуть бути чорними більше, вони хочуть бути білими. Це от типовий колоніальний синдром. Тільки з тою різницею, що функцію цієї чорної, ну нібито гіршої шкіри відіграє мова українська. І, звичайно, що багато хто їх намагається позбутися. Так історично було, і інерція цього процесу триває ще й досі великою мірою, тому я намагаюся це все деконструювати і показати, як воно є насправді. А чи пов'язане з цим питанням є ваше поняття про креоли? Ну, це також є метафора, звичайно. Очевидно, що вона нав'язує до проблем колоніалізму. Тому що явище креольства, воно колоніальне. Це явище, яке сформувалося в Латинській Америці. Креоли – це взагалі нащадки іспанців, іспанських колонізаторів, колоністів, які вже прижилися на місці, які вже якоюсь мірою інтегрувалися, навіть дуже часто перемішалися навіть з місцевим населенням. Але все одно вони зберігають культуру, мову і різні звички колонізаторів, зокрема і погляд на цих аборигенів, на тубільців.
Очевидно, що застосування цього терміну креоли до України, воно є трошки спрощеним, бо ясно, що в Україні колоністи, нащадки колоністів російських в даному випадку, вони очевидно, що вони є набагато більш інтегровані в місцеве суспільство, тому що культурна дистанція набагато менша між аборигенами і колоністами, перемішаність набагато сильніша. Так що говорити, вживати цей термін можна, але дуже умовно, з усіма цими застереженнями. Але він для мене важливий тим, що він показує, що все-таки, попри все, існує ця дистанція, існує певне колонізаторське зневажливе ставлення до тубільців з боку колонізаторів чи їхніх нащадків. Ну, не всіх, але в багатьох, і ми це можемо в Україні спостерігати. Ну, наприклад, колоністи дуже неохоче переходять, або дуже неохоче навіть вивчають мову аборигенів, а тим більше, навіть якщо знають її, то не дуже хочуть переходити. Ну, підіть в будь-який київський ресторан, і обслуга не дуже хоче з вами розмовляти вашою тубільною мовою. Так що це теж проблема. Але крім того, я вважаю, що вживання цього терміну креоли, воно також показує, вияснює одну дуже важливу річ, а саме проблему цього патріотизму креольського, який для багатьох не був очевидним. Багатьох він здивував, зокрема, я думаю, що навіть містера Путіна, який, мабуть, не очікував, що от населення України, яке наполовину русифіковане, а може й більше, як наполовину, буде раптом захищати цю країну. Йому здавалося, що кожен, хто говорить російською мовою, то є вже росіянином, так, приналежним до цього руського міра. Виявляється, що ні. І це теж феномен креольства, це великою мірою вияснює, тому що креоли, вони цілком можуть бути патріотами своєї країни, Болівії, чи Перу, чи Бразилії, чи Уру. Це не означає, що вони мають велику симпатію до аборигенів. Проблеми залишаються в цих стосунках між цими двома спільнотами. Але патріотами можуть бути і ті, і вони можуть разом боротися проти колишньої метрополії, проти колонізаторів. Що ми сьогодні бачимо сьогодні в Україні, зрештою, коли і україномовне населення, і російськомовне однаково опирається російській агресії. У 2008 році була видана ваша книжка «Сад Метерніха». У передмові ви пишете, що її головна інтрига – це плекання Європи в собі. Як виглядає цей процес плекання в Україні сьогодні? Знаєте, я взагалі мушу застерегти, зазначити, що українська європейськість, вона великою мірою вимушена. Вона є те, що тут кажуть «by default». Тобто українці стали європейцями просто тому, що вони не мали іншого виходу. Для того, щоб зберегтися якимсь чином в рамках Російської імперії, вони мусили себе протиставити асиміляційним тенденціям. Тобто вони мусили чітко сказати, що так, ми не росіяни, всупереч тому, що казала імперія. Ми інший народ. Вони мусили себе ототожнити з якимсь іншим культурним центром. Своїх власних культурних ресурсів було не досить в умовах колонізації, колоніалізму. І тому вони мусили знайти якийсь символічний центр десь в іншому місці. Ну, а де? Єдине місце це була Європа. Це була єдина альтернатива, так мовити, російській домінації. І тому українці якби прийняли цю європейську ідентичність як альтернативу російській, імперській. І, в принципі, вони якби змушені плекати, вони плекають цю європейську ідентичність. Сьогодні я вважаю, що на цю ідентичність наклалися також дуже важливий ціннісний вимір, ціннісний аспект, тому що Європа, ну, принаймні сучасна Європа, вона однозначно асоціюється з ліберальною демократією, з правами людини, ну, звичайно, і з добробутом певним, і тому подібне, з розвиненішою економікою. То є ціла система європейських цінностей, чи так званих європейських цінностей, бо, в принципі, вони є загальнолюдські, яка сприйнята українцями, і тому, звичайно, плекання Європи в Україні, внутрішньої цієї Європи, воно є дуже важливим, бо це йдеться про плекання певних цінностей, утвердження цих цінностей, які мені особисто дуже близькі. І я вважаю, що в цьому сенсі європейська інтеграція для України є дуже важливою. Навіть якщо вона не буде оформлена найближчим часом інституційно у вигляді членства чи там кандидатства в членство, все одно є дуже важлива, тому що йдеться про засвоєння тих підвалин, на яких збудована сучасна Європа. Повага до людини, до її прав, до свободи. Це є надзвичайно важливо. І я бачу, що в Україні все-таки ті цінності є важливими. І це, мабуть, те найголовніше, що відрізняє Україну від Росії. Що ті цінності є набагато важливішими, дорожчими. Українці готові за них боротися, гинути навіть.
Це те, що, власне, нас робить іншими. Навіть якщо ці українці розмовляють по-російськи, багато хто розмовляє. Тут все-таки прихильність до тих цінностей їх відрізняє від росіян. У 90-х роках ви писали про внутрішній розподіл України на дві різні України. Як виглядає цей розподіл в Україні зараз? Але є два проекти, які для мене є дуже чіткі. Ці два проекти, вони, ну, їх можна умовно окреслити як європейський і євразійський, чи український прозахідний і український східнослов'янський. І для мене відмінність між цими двома проектами насамперед, знову ж таки, полягає в ціннісній площині. Не в етнічності, не в мові, навіть не в території, не в регіонах, а саме в прихильності до тих чи тих цінностей. Західних, європейських, ліберально-демократичних, чи російсько-євразійських, постсовєтських, неосовєтських, авторитарних, патерналістських, колективістських. Ну, в принципі, те, що асоціюється з руським міром, так званим. Не конче з Росією навіть. Є така абстрактна східнослов'янська спільнота, з якою багато українців себе ототожнює. От ми, слов'яни, для мене це нічого не означає. Це абсолютно безглуздо, так само, як безглуздо говорити, що ми германці. Ну, голландці теж германці, і шведи германці, ну і що з того? Англійці германці теж, ну, формально до цієї групи належать. Але це нонсенс, так? У нас, на жаль, ще ця фраза побутує, і вона навіть тішиться популярністю в певних середовищах. І от для мене таким собі лакмусовим тестом для визначення того чи того типу ідентичності є якраз от відповідь на просте запитання. Чи українці і росіяни – це той самий народ, чи майже той самий, як каже Путін, чи все-таки це цілком різні народи? От відповідь на це питання, вона зразу каже тобі, ну, не зразу, але на 90% окреслює приналежність людини до тої спільноти чи до тої. І ця людина може бути етнічним росіянином, може бути російськомовним, але якщо вона каже, ні, це різні народи, ми інакші, і ми будуємо іншу країну зовсім, це людина, яка належить все-таки до, яка має українську ідентичність. Тому я волію весь час підкреслювати, що йдеться про два проекти. І ці проекти визначаються тим розумінням того головного іншого, щодо якого кожна спільнота себе позиціонує. Тому що тотожність, ідентичність – це не тільки ототоження зі своїм, це також протиставлення певному головному іншому. От для українців тим головним іншим є Росія, яка хоче нас поглинути, яка нас не визнає взагалі за окремий народ. Але є також велика частина українців, які вважають Захід головним іншим. Він ворожий. Тобто тут вони поділяють російську точку зору. А Росія – це головний свій, ми майже один народ. І ось це та межа, я вважаю. І я вважаю, що велика проблема України – це, власне, дуже повільне виокремлення з тої абстрактної, такої уявної східнослов'янської спільноти. Це проблема не тільки українців, це проблема також і росіян, і білорусів, тому що вони теж історично приналежні до цього міфічного простору. Десь від 18 століття ця ідея вбита їм в голови всією імперською пропагандою, освітою і так далі, всім домінантним дискурсом. І всі ці три народи, вони мають проблему емансипації, проблему виокремлення розумового з цієї спільноти. І це виокремлення, воно є дуже важливим, тому що це означає також виокремлення, це не просто національна емансипація, це виокремлення з дуже ретроградної, консервативної системи цінностей, до якої ми тою чи тою мірою прив'язані. І прийняття зовсім інших цінностей, власне, які я тут назвав європейськими. Ось в чому полягає ця емансипація. Тобто це не тільки національна емансипація, це емансипація ціннісна.